служінь, виїзди в гарячі точки та евакуація людей. Переселенцям гуманітарна допомога та евакуація на Західну Україну або за кордон. Так нині працюють деякі греко-католицькі священники та капелани у Дніпрі. З Богом у серці вони рятують не лише душі, а й життя тих, хто щодня зазирає в очі смерті. Проводять експрес-служіння та разом моляться за загиблих військових і цивільних. З отцями війни спілкувалася наша Анастасія Вільхова. Кожен з нас повинен щось зробити для своєї держави. І коли ти священик, ти не можеш взяти автомат в руки. Значить, ти як священик повинен виконувати якусь іншу функцію. Наприклад, бути військовим капеланом. Історія отця Олега як військового священника почалася ще у 2014 році. Тоді він працював капеланом у 24-й бригаді. Пізніше їздив під час великих свят на передову. Потім на кілька років перебрався до Львову, там працював директором школи. А з початком нового шкільного року переїхав до Дніпра як вчитель історії. Та в перший день рашистської навали знову пов'язав своє життя з війною. Нині їздить до військових на передок. Я їм казав, я вас не благословляю на те, щоб вийшли вбивати когось. Я вас благословляю, що ваше життя збереглося і ви були хорошими людьми. І не забували, що ви є люди навіть під час війни. Напередку отець Олег з першого дня війни. Там допомагає і молитвами, і евакуацією людей. Коли я приїхав до військових, щось їм привіз, я побачив і цивільне населення, яке хотіло виїхати з певних сіл. І воно не могло виїхати поблизу Лисичанська, Луганська. І ми почали евакуювати людей. Потім навіть довелося і котів, і псів разом з ними, двох попугайчиків. Ось, і ми, тобто, моє життя посвятилося повністю цій війні з першого дня. Перші тижні війни отець Олег їздив не сам. Долучився й отець Сергій. Він – настоятель парафії Покрови Святої Богородиці в Лисичанську. Їхній бусик жовтим хрестом знає чи не кожний куточок Луганщини. Туди вони їздять стабільно – раз на тиждень. Паровозиком, скажімо, їздили та у цілях безпеки, якоїсь взаємодопомоги у випадку якоїсь непередбаченої ситуації. Тепер ми налагодили там ті наші маршрути так, що ми роз'їжджаємося різними маршрутами, тому що так ми більше можемо встигнути зробити добрих справ. Отець Сергій переважно допомагає цивільним, доставляє гуманітарку, проводить служби та у Великдень навіть освячував паски під обстрілами. Ми це робили так, що я приїхав в один двір, там люди швиденько зібралися, знесли те, що вони мали. Хто не мав пасочки, то ми привезли і подарували. Ми їх посвятили. Це тривало приблизно десь до 15 хвилин, щоб не наражати на небезпеку тих людей, щоб не робити скупчення людей. З початку війни священники здійснили кілька десятків поїздок на Східну Україну. Вдалося евакуювати вже майже пів тисячі людей. Хтось одразу виїжджає на Західну Україну або за кордон. Інші залишаються у дніпровських шелтерах і притулках. Один з таких осередків – Карітас України. Він входить в одну з найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у світі та Європі. Карітас є у 15 областях України. До Дніпра перебралися ще у 2014-му з Донецька. За 8 років допомогли 85 тисячам нужденним, а за останні 2 місяці надали допомогу майже 20 тисячам. Зараз основне це є базові допомоги. Це харчові продукти, вода, гігієна, дитяче харчування, памперси. І так само на вокзалі ми надаємо сухпаї для людей, які виїжджають евакуаційними поїздами. І у нас можуть так само тут люди проживати в нашому центрі 2-3 дні, до приблизно до 40 людей можуть знаходитись. І тут так у нас саме є столова, де дають обід. Продуктами та медикаментами допомагають за кордону. З початку війни Карітас України отримав уже майже 85 тонн гуманітарки. Частина з неї приїхала до Дніпропетровської області. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».